Ви дивитесь новини, в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей. 4 дівчинки та 1 хлопчик. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 1 кілограм 360 грамів. У Хмельницькому відбудеться 15-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.ua». Про це повідомив голова громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Зараз по областях розпочинається мандрівний «Докудейс». Зокрема, в Хмельницькій області «Подільська правова ліга» є регіональним координатором цього фестивалю, яка фактично його проводить і відповідає за його проведення. Під час мандрівного фестивалю «Докудейс» мешканці міста Хмельницького будуть мати можливість ознайомитись з документальним кіном саме про права людини. Кінострічки, які покажуть на фестивалі документального кіно про права людини «Докудейс.ua», у відкритому доступі немає, каже Андрій Місяць. Плануємо провести покази і в навчальних закладах, в інших громадських містах. Є програма фестивалю «Докудейс», де чітко написано, коли який фільм буде демонструватися. Цікавим є те, що даних фільмів немає в відкритому доступі ні на веб-ресурсах, інтернет, ніде. Ці фільми про права людини, вони ексклюзивно показуються лише координаторами фестивалю «Докудейс». Для того, щоб пояснити сутність фільму, можливо, фільм неоднозначний, щоб зрозуміти його трактування. Ну і, звичайно, що метою фестивалю є донесення в маси культури, дотримання прав людини, правової освіти населення, для того, щоб наше життя в правовому сенсі стало кращим. Сьогодні о 10-й годині у приміщенні Хмельницького професійного ліцею електроніки відбудеться конкурс радіотехнічного конструювання та моделювання, організатором якого є Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Про це повідомляє директор Хмельницького професійного ліцею електроніки Анатолій Розхваз. За його словами, учасників буде близько 50, їх поділяють на дві групи – молодша віковий бар'єр до 15 років та старша до 18 років. Які моделі представили учасники конкурсу і хто став переможцем, розкажемо у наступних випусках новин. Наразі це вся інформація. Дивіться більше о 8:30.